Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Йому було 9 років, коли вбили його дядька Джона, і 14 років, коли був убитий тато. Коли згодом несподівано загинули кузен і брат Роберта молодшого, жовта преса заговорила про прокляття родини Кеннеді. А чим ми гірші? Отож, у найближчі 15-20 хвилин усе про прокляття Кеннеді. Щоправда, без жодної містики, лише факти. Сьогоднішній випуск буде повністю присвячений найвідомішому з Кеннеді – Джону Фіцджеральду, або ж Джеку, 35-му президенту США. Його життя, політична кар'єра та смерть досі оповиті міфами і не дають споку прихильникам теорії змови. Джон Фіцджеральд Кеннеді народився у 1917-му у містечку Бруклайн, штат Масачусетс. Він був названий на честь Івана Богослова, проте родичі називали його Джеком. У Джона було слабке здоров'я, проте він багато займався спортом. Вчився у найкращих університетах Європи та США. Врешті диплом отримав у Гарварді за спеціальністю «Міжнародні відносини». За наполяганням батька, у міжвоєнний період багато подорожував Європою. Зокрема, відвідав Німеччину, Італію та Радянський Союз. Друга світова застала його у Англії, де батько був послом Сполучених Штатів. Через проблеми зі здоров'ям на військову службу його не брали. Але батько Джо наполіг. Джон повинен служити. І через свої численні зв'язки влаштував його на флот. Протягом декількох років лейтенант Кеннеді на катері патрулював Тихий океан. Аж поки не сталася визначна подія. 2 серпня 1943-го катер Кеннеді був протаранений японським есмінцем. Двоє американських моряків одразу загинули. Ще 11 вижили, але мали різного ступеня ушкодження, зокрема опіки. Сам Кеннеді отримав важку травму хребта, проте не розгубився. Завдяки його командуванню усі поранені вхопилися за колоду і на ній доплили до найближчого острова. Там зустріли тубільців і були врятовані. Історія потрапила в пресу, і Джон Кеннеді став героєм. Після завершення війни Джон Кеннеді хотів стати журналістом і навіть влаштувався у газету. Проте у батька Джозефа на сина були інші плани. Він мріяв, що один з його синів має стати першим президентом США-католиком, оскільки найбільша його надія – Джо Кеннеді-молодший – загинув на війні. Тепер уся увага переключилася на Джона. За наполяганням батька, у 1946-му Джон балотувався на виборах до Палати представників у Бостоні. Знову ж таки, за порадою батька, на кожній зустрічі з виборцями він у деталях розповідав свою героїчну історію з катером. І не забував згадати про брата, який також героїчно загинув у небі над Ла-Манш. Це спрацювало, і Джон двічі обирався до Палати представників Конгресу. Спочатку Джон скептично ставився до своєї політичної кар'єри. «Мій батько як черевомовець, а я маріонетка в його руках», – напівжартома, напівсерйозно стверджував він. Проте з часом політика таки захопила його. У 1952-му, перед обранням до Вищої законодавчої палати Сенату, він здійснив цілий ряд закордонних візитів. Зустрівшись з індійським лідером Неру, правителем Йогославії Тіто, прем'єром Ізраїлю Бен-Гуріоном та папою римським – ПІМ-12. У 1953-му Джон одружився. Його обраницею стала Жаклін Був'є, більш відома як Джекі Кеннеді. Неймовірно красива та інтелігентна законодавиця мод і талановита фотокореспондентка «Вашингтон-Пост». У пари народилося четверо дітей, двоє з яких померли при народженні. За наполяганням батька Джозефа, Джона у його політичній кар'єрі активно підтримували обоє братів – Роберт та Едвард. Тодішні лідери Демократичної партії не дуже любили Кеннеді. Тож, коли у 1960-му він оголосив про свої наміри балотуватися у президенти, здавалося, у нього немає жодних шансів пройти через праймеріз. Проте Джон пішов новим на той час шляхом – через телевізор і радіо. І фактично розгромно переміг своїх конкурентів з Демократичної партії. Головним конкурентом Джона на виборах був республіканець Річард Ніксон. Обидвоє були напрочуд молодими. Кеннеді 43, Ніксону 46. Але у всьому іншому вони були повними антиподами. Кеннеді – легкий, усміхнений аристократ. Ніксон – представник середнього класу, син фермера. Людина, яка зробила себе сама.
надто серйозний, навіть похмурий, він мав величезну перевагу. 8 років пробув віце-президентом у кабінеті президента Ейзенхауера. Вирішальними стали перші в історії теледебати. За день до трансляції продюсери підказують йому, як правильно поводитися перед камерами. Навпроти нього блідий, схудлий і втомлений Ніксон. Він провів виснажливу кампанію і нещодавно травмував коліно. Йому важко стояти, він пітніє, камери це підкреслюють. Ніксон виглядає невпевненим. Як показало опитування, ті, хто слухав дебати по радіо, віддали перевагу Ніксону. Ті, хто дивився їх по телевізору, переважно симпатизували Кеннеді. Дивилася значна більшість – 70 мільйонів людей. Завдяки цьому, хоч мінімально, але Кеннеді все ж переміг. Коротка інавгураційна промова Кеннеді теж була нетиповою. Не питай себе, що твоя країна зможе зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для своєї країни, сказав він. Урочистості з нагоди прийняття присяги тривали до ранку. Співали Френк Сінатра та Елла Фіджеральд. Коханку президента Мерлін Монро не запрошували. Мегапопулярна акторка та модель Мерлін Монро заспіває Кеннеді наступного, 1962-го, з нагоди його дня народження. Про їхній роман говорила вся Америка. Їй також приписували стосунки з братом Джона, Робертом Кеннеді. Ходили чутки, що Мерлін телефонувала Джекі Кеннеді і заявляла тій, що хоче одружитися з Джоном. На що Джекі буцімто спокійно відповіла: якщо хочеш, вперед, тільки не забувай про величезну кількість прийомів та інших обов'язків першої леді. Після цього Мерлін начебто охолола до цієї ідеї. Врешті скандальних стосунків їй вистачало і без президента. Невідомо навіть, скільки разів вона була офіційно одружена. Як мінімум тричі. Її перший чоловік Джим Догерті був ультимативно проти її участі у модельному бізнесі. Другий, зірка бейсболу Джо Дімаджо, виявився дуже ревнивим. А з третім, драматургом Артуром Міллером, просто не зійшлися характерами. Мерлін Монро страждала від клінічної депресії. 5 серпня 62-го її знайшли мертвою у власному будинку. Офіційний висновок – самогубство через передозування ліками, у який не повірили мільйони її фанів. Джон Кеннеді не соромився фотографуватися у плавках в оточенні шанувальниць. У нього було багато романів. Врешті Джекі теж мала стосунки поза шлюбом. Зокрема, ще будучи першою леді, завела роман із найбагатшим чоловіком планети – Аристотелем Онасісом. Від офіційного розлучення пару застерігав Кеннеді-старший. Він боявся, що це може зашкодити політичній кар'єрі сина. Головним викликом для президента Кеннеді була геополітика. У світі тривала холодна війна, і суперництво між СРСР та США входило у нову стадію. Ексцентричний лідер Радянського Союзу Микита Хрущов вважав, що зможе залякати молодого та недосвідченого президента Америки. Рік 1959-й. У СРСР безпрецедентна подія. Москву відвідує віце-президент США Ніксон. А вже за кілька місяців стається взагалі неймовірне. Радянський лідер вирушає у Сполучені Штати. На десятиліття вперед в Радянському Союзі з'являється нова мета – наздогнати і перегнати Америку. У дечому це навіть вдається. Першим у космос полетить Юрій Гагарін. І під час візиту Ніксона до Москви, і під час поїздки Хрущова Штатами, він кілька разів повторює фразу «Я вам покажу кузькину мать». Перекладачам важко відтворити це англійською. Мало хто знає, що саме таку назву «Кузькіна мать» має перша радянська воднева бомба. Її випробують через 2 роки, у 1961-му, скинуть на архіпелаг «Нова земля». «30 жовтня 1961-го Верховний суд УРСР визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – 7 років таборів суворого режиму. Просто із зали суду 70-літнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал – етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту-95 у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку.
напрямку. Через 2 години штурман Іван Кліч доповідає пілоту. Літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба. Вагою майже 30 тонн. Через 3,5 хвилини літак на віддалі 40 кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає 800 метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад 60 кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл. Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью 50, 100 и более мегатонн. Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Кліщ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова. Я вам покажу кузькіну мать. Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – кузькіна мать. Трохи раніше, у червні 1961-го, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні СРСР приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом Східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент. Рік 1962. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях 40 тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських ВМС. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий. Продовжуйте вашу річ, господин Стівенсон. В своє время ви получите ответ. Стівенсон, would you continue with the Duke? За кілька днів нікому вже не до сміху. 27 жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни. У 1962 році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж СССР. 6 тисяч боєголовок проти 300. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. «Боєголовок нам вистачить», – відповів на це президент США. «Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лише кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів». Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. 27 жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням про посередництво до папи римського Івана 23-го. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван 23-й через радіо Ватикан звертається до всього світу. Миру! Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван 23, жовтень 1962, радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог, домовленості. СРСР забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей. Ось у цьому київському будинку у 43-му році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі, багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, Карибська криза цьому посприяла. Роль Івана 23-го у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого, від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку 63-го Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було. Хворого і немічного його перевозять до Москви. Там, однак, представники КДБ з'ясовують дивну річ. Лідер забороненої української церкви зовсім не тішиться з поїздки до Риму. Ба більше, хоче залишитись зі своєю паствою, хай навіть за ґратами. Його доводиться фактично силою видворяти з країни. Березень 1963-го. Ватикан. Базиліка Святого Петра. Папі Івану 23-му вручають премію «За мир і гуманізм». На церемонії, поміж інших, присутні дочка Хрущова Рада та її чоловік Олексія Джубей, редактор газети «Ізвєстія». По завершенні офіційної церемонії їм порадили залишитись. Потім провели в кабінет папи, де відбулася зустріч тет-а-тет. А Джубей передав папі листа від Хрущова. Той одразу прочитав і написав відповідь кирилицею. Про що йшлося у цих документах, ми, мабуть, так ніколи і не дізнаємося. Єдине, що відомо, Іван 23-й запросив Хрущова в гості. Важко сказати, як би склалася історія, якби ця зустріч таки відбулася. Однак, як відомо, ця сама історія не знає умовного способу. За кілька місяців у червні Іван 23-й помер. Ще за кілька місяців у листопаді вбили Кеннеді. За рік відсторонили від влади Хрущова. Відлига скінчилася. Вбивство Джона Кеннеді у листопаді 1963-го досі оповите міфами та конспірологією. Доклався до цього і режисер Олівер Стоун своїм фільмом «Постріли у Даллас». Він, до речі, відомий також зйомками фільму про Януковича, в якому на Майдані фігурує міфічне ЦРУ, а також гуманізацією Путіна і любов'ю до комуністичного диктатора Фіделя Кастро. 24 липня 1963-го у Рожевому саду Білого дому президент США Джон Кеннеді привітався з 16-річним юнаком Білом Клінтоном, учасником програми «Американський легіон». Майже 30 років по тому Білл Клінтон стане 42-м президентом США. Восени 1963-го президент Джон Кеннеді відвідав з візитом штат Техас. Готувався до виборів наступного року. 22 листопада вранці його літак приземлився у Далласі. Разом з дружиною Жаклін Кеннеді сідає до лімузина з відкидним верхом. Його відкидають, щоб усі охочі могли побачити президента та першу леді. У автомобілі також присутній губернатор штату з дружиною. Кортеж вітають тисячі містян. Подружжя Кеннеді махає їм рукою. «Пане президенте, ви не зможете сказати, що Даллас не любить вас», – звертається до Кеннеді дружина губернатора. «Ні, не можу», – відповідає Джон Кеннеді. Це були його останні слова. Жаклін, яка махала рукою натовпу, раптом почула дивний звук і обернулася на чоловіка. Джон тримався за горло і був наче здивований. Перша куля, зачепивши його шию, влучила в губернатора, що сидів попереду. Проте уже за кілька секунд пролунав другий постріл. Президенту розтрощило голову. Жаклін Кеннеді, побачивши закривавленого президента, вигукнула: «О Боже мій, вони стріляють в мого чоловіка. Я люблю тебе, Джек». Лімузин прискорився і вже через 5 хвилин був у госпіталі. Кеннеді був ще живий, але врятувати його вже не було можливо. О 13:00 оголосили про смерть президента США. Поліція одразу почала розслідування. Свідки вказали, що бачили вбивцю, який стріляв з будинку книгосховища. Інший свідок заявив, що бачив, як з цього ж приміщення невдовзі після пострілів вийшов чоловік на ім'я Лі Гаррі Освальд.
Невдовзі підозрюваного спробував зупинити патрульний, але Освальд вбив його 4 пострілами з револьвера. Після цього Лі спробував сховатися в кінотеатрі, але після перестрілки був схоплений. Йому одразу було пред'явлено звинувачення у вбивстві. Проте він усе заперечував. Лі Гаррі Освальд народився у бідній сім'ї в Новому Орлеані. Його батько помер ще до його народження. А мати змушена була здати їх з братом у притулок на якийсь час через те, що не мала засобів утримувати дітей. У 15 років Лі Гаррі заявив, що він марксист, хоча на той час заледве вмів писати. Врешті він так і не закінчив середню школу. Подався у морську піхоту. У армії Лі Гаррі Освальд отримав прізвисько Освальдскович за його любов до СРСР та комуністів. Його тричі віддавали під трибунал. Один раз за те, що прострелив собі руку, іншого за те, що побився з сержантом, нарешті втретє – за стрілянину у джунглі на Філіппінах. При цьому всьому Освальдскович намагався вивчити російську. І з третього разу таки здав іспит. У 59-му Освальд звільнився в запас і одразу поїхав до СРСР. У Москві він прийшов у посольство США і заявив, що планує відмовитися від американського громадянства та залишитися в Радянському Союзі. Цю новину одразу підхопила преса у всьому світі. Замість обіцяного навчання в МГУ, Московському державному університеті, Освальда відправили в інше МГУ, робітником на якийсь мінський завод, що працював на оборонку. Цивільним куратором Лі Гаррі став майбутній лідер Білорусі Станіслав Шушкевич. Він був досить замкнутою людиною. Важко було зрозуміти рівень його освіти. Якби мені запропонували взяти його до моєї дослідницької команди, я би відмовився. Не бачив я у ньому творчої жилки. Освальд упадав за білоруськими дівчатами і врешті у 1961-му одружився з 19-річною студенткою Мариною Прусаковою. Всього через 6 тижнів після знайомства. Приблизно у цей час Освальд пише у своєму щоденнику. «Я починаю переглядати свої рішення залишитися тут. Робота сіра, гроші нема де витрачати, нема нічних клубів і боулінгу, нема місць відпочинку, крім танців. З мене досить». У 62-му у пари народилася донька. Освальд попросився назад в Сполучені Штати і йому дозволили поїхати. У США Лі Освальд з дружиною оселився у Далласі, де одразу заприятелював з російськими емігрантами, яким подобалася його дружина, а його самого вони ледве терпіли. Потім він їздив у Новий Орлеан і в Мексику, але врешті повернувся до Далласа. У 1963-му Лі зізнався дружині, що вчинив замах на генерала Уокера, відставного військового, крайнього правого та расиста. Утім, лише поранив його. На той момент у Лі вже була гвинтівка і револьвер. Очевидно, саме ті, з яких буде вбито президента США і поліцейського. Проте довести провину Лі Гаррі Освальда правоохоронці не встигли. 24 листопада його вели через підвал відділку у тюрму. Навколо було повно людей і телекамер. Велася пряма трансляція. У цей момент знову пролунали постріли. Лі Освальда убив власник нічного клубу і представник криміналітету Джек Рубі, уроджений Рубінштейн. Він одразу здався поліції і заявив, що вбив Освальда у помсту за Кеннеді. Через 4 роки Рубі помер від емболії у тій же лікарні, де зафіксували смерть Кеннеді та Освальда. Це ти вбив мого брата? Саме так, за даними різних джерел, відреагував на вбивство Джона Кеннеді його брат Роберт, генеральний прокурор США. Це питання він адресував різним людям, від начальника відділу ЦРУ до віце-президента Ліндона Джонсона. Уже як президент США Ліндон Джонсон створив комісію з розслідування вбивства Кеннеді. За ім'ям керівника, голови Верховного суду, її назвали комісією Уоррена. 24 вересня 64 року комісія випустила офіційну доповідь. 900 сторінок короткого змісту висновків, 6700 посилань, а також 26 томів із розшифровками інтерв'ю та доказами. Якщо коротко це підсумувати, вбивця Освальд. Утім, висновкам комісії повірили не всі. Комісія і спецслужби напрочуд неакуратно поставилися до збору найголовніших доказів. Лімузин Кеннеді
помили і відремонтували до того, як слідчі зробили запит на його огляд. Дружина губернатора виправила його закривавлену сорочку, перш ніж її взяли на аналіз. Врешті, самі члени комісії почали сумніватися, чи могла одна куля влучити водночас і в президента США, і в губернатора. Поспіх та недбалість викликали теорію змови. У 1991-му на екрани вийшов фільм Олівера Стоуна «Джон Ф. Кеннеді. Постріли у Далласі» з альтернативною версією і зірковими акторами. Він отримав кілька Оскарів та переконав майже весь світ. Кеннеді вбив не Освальд, а ЦРУ, мафія та військово-промисловий комплекс. Олівер Стоун – пропагандист, друг Путіна, автор численних теорій змови, наприклад, про те, що Революцію Гідності у Києві влаштувало ЦРУ. «Я нічого не знав про Україну, поки не познайомився з Путіним», – сказав він. Що ж, напевно, тепер знає все. Але повернемося до Кеннеді. Фільм Стоуна – це насправді екранізація книги прокурора Гаррісона «Переслідуючи вбивці». Джим Гаррісон у 60-х роках минулого століття був окружним прокурором Нового Орлеана. Користуючись нестиковками у офіційній версії комісії Уоррена та намагаючись просунути власну кар'єру, він висунув свою конспірологічну версію про вину ЦРУ, мафії, ЦРУ, мафії та ППК. Однак у суді він програв, бо доказів не мав, а спирався на припущення. І саме цю конспірологію та теорію змови і виклав на екрани Олівер Стоун. Не дивно, що сьогодні більшість американців впевнені, Кеннеді вбив не Лі Освальд. А якщо й він, тоді й не сам. Все це тісно співпадає із ще однією конспірологічною версією. Мовляв, Кеннеді хотів припинити війну у В'єтнамі, а ЦРУ та ВПК, навпаки, бажали її розширити. Після Другої світової війни територія В'єтнаму формально вважалася французькою колонією і за міжнародними угодами мала зберегти цей статус. Однак вирощений Радянським Союзом комуністичний лідер Хо Чі Мін оголосив про створення Демократичної Республіки В'єтнам. Почалася Перша індокитайська війна. Франція зазнала значних втрат і врешті повністю залишила регіон. В'єтнам було поділено на Північний, де владу захопили комуністи, і Південний. США вирішили за будь-яку ціну не дозволити комуністам перемогти в В'єтнамі. Адміністрація Білого Дому тоді притримувалася теорії принципу доміно. Мовляв, перемога комуністів в одній країні призведе до захоплення ними влади і в сусідніх, по всьому регіону. США зробили ставку на прем'єр-міністра Південного В'єтнаму Нго Дінь Д'єма. Проте той виявився вкрай поганим і непопулярним керівником. На території Південного В'єтнаму почалася партизанська війна, яку вели в'єтконгівці, місцеві та заслані з півночі комуністи. Врешті, за мовчазної згоди ЦРУ, у Південному В'єтнамі відбувся військовий переворот. Д'єма було вбито. Буквально за кілька тижнів вбито також президента Кеннеді. Утім, вважати Кеннеді миротворцем було би перебільшенням. Військовий контингент США за час його правління зріс у рази. Втручання Америки отримало назву «Спеціальна війна». Утім, після загибелі Джона США під надуманим приводом почали повномасштабну інтервенцію, яка перетворилася у довгу виснажливу війну і завершилася ганьбою штатів та повним захопленням В'єтнаму комуністичною владою. Третій з братів Кеннеді, Роберт, знову ж таки, за наполяганням батька, подався в політику, водночас старшим братом Джоном, спочатку як його помічник. Як і вся родина, Роберт був католиком. У нього з дружиною Етель народилося 11 дітей, і майже всі стали успішними людьми. Роберт завжди опинявся, наче у тіні старшого брата. Він допомагав організовувати усі його виборчі кампанії. Також Роберт дбав про його дружину Джекі після того, як у неї стався викидень. Врешті, саме він став генеральним прокурором та міністром юстиції за президента Джона Кеннеді. Саме Боб був тим, на чиї плечі лягла переговорна місія під час Карибської кризи. Рік 1962. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях 40 тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби вони уже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк.
Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських ВМС. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий. Продовжайте вашу річ, господин Стівенсон. В своє время ви получите ответ. Після загибелі Джона Роберт дуже зблизився з його вдвою Жаклін. Він усіляко її підтримував і фактично взяв під опіку дітей. Це саме Жаклін переконала Роберта залишитися у політиці. Жаклін високо цінувала Роберта і повторювала, що він найменше з усіх дітей схожий на батька. У 1968-му у США стартувала президентська кампанія. Популярність президента-демократа Ліндона Джонсона на фоні війни у В'єтнамі впала, і частина партійного істеблішменту запропонувала висунути на цю посаду Роберта. Коли журналісти запитали у нього про його наміри балотуватися, він ухильно відповів: «Це буде залежати від того, чи захоче цього Джекі». Жаклін спочатку відмовляла Боба від такого кроку. Попереджала, що в країні багато ненависті, і переживала за його безпеку. Втім, врешті переконалася, що він фаталіст, і погодилася підтримати його під час кампанії. 4 квітня Роберт Кеннеді мав зустріч з виборцями у Індіанаполіс. Щойно він вийшов з літака, як почув новину про вбивство Мартіна Лютера Кінга. Мартін Лютер Кінг – американський пастор і правозахисник, борець з расизмом. Проповідник Баптистської церкви. Кінг усе своє життя присвятив боротьбі проти расової сегрегації, обмеження прав темношкірих на навчання, роботу і навіть користування громадськими вбиральнями. У 64-му за свою діяльність він був удостоєний Нобелівської премії миру. Жаклін Кеннеді, до речі, не любила Кінга. Через багато років вона розповіла в одному з інтерв'ю, що Роберт сказав їй, що на похоронах президента Джона Кеннеді Мартін Лютер був п'яний і сміявся над месою кардинала Річарда Кушинга. 4 квітня 1968-го Мартін Лютер Кінг був убитий. Кандидат у президенти Роберт Кеннеді першим публічно озвучив цю інформацію і звернувся до публіки з імпровізованою промовою про складні часи, які треба подолати. Після цього у багатьох містах почалися заворушення. Похорон Кінга теж перетворився на масову маніфестацію, в якій взяли участь сотні тисяч людей. Президент Джонсон на прощання не прийшов. У Лондоні між тим затримали підозрюваного у вбивстві Джеймса Ерлі Рея, який згодом зізнався. Проте суспільство не повірило у те, що Мартіна Лютера Кінга убив одинак. Знову почали ширитися теорії змови. Роберт Кеннеді, який виступав за припинення війни у В'єтнамі та проти расової сегрегації, швидко набирав популярності. Як і його брат, він володів потужною особистою харизмою. Штат за штатом він перемагав на праймеріз. 4 червня у Каліфорнії. Після опівночі Роберт Кеннеді йшов готельними залами на прес-конференцію. Раптом пролунали постріли. Через добу Роберт Кеннеді від отриманих ран помер. Вбивцею виявився палестинець Серхан Серхан. Мотив – произраїльська позиція Роберта Кеннеді. Серхана спочатку засудили до смертної кари, але згодом замінили вирок на довічне ув'язнення. Убивство Роберта Кеннеді сталося у публічному місці – при свідках. Проте це не зупинило розповсюдження теорії змови і в цьому випадку. Її прихильники дивувалися, як куля, випущена ніби в притул, могла потрапити Кеннеді у потилицю. Просте пояснення. Роберт у цей момент обернувся, щоб потиснути комусь руку, нікого, звісно, не задовольняло.
Усі лише й говорили про другого стрільця, який добив Роберта ззаду. У 97-му під час катання на лижах загинув один з синів Роберта Кеннеді. А у 99-му в авіатрощі розбився син Джона, Джон Кеннеді молодший. Таке трапляється, жодного прокляття. Зараз увагу до цієї дивної родини привернув Роберт Кеннеді молодший бажанням балотуватися у президенти США. Його вислови щодо України, м'яко кажучи, заплутані. Але от його син, Конор Кеннеді, свого часу воював на боці України проти російської агресії у складі інтернаціонального легіону. Така от історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.